Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про роздачу повісток і про те, як воно мене кумарить, коли ви підтримуєте процес їх роздачі, кому попало. От я читаю новини, а там написано, хтось комусь не так відсосав на пляжі в Одесі, їм дали повістку. Десь зловили контрабандистів, їм дали повістку. Десь якогось чмошника зловили в нічному клубі, їм дали повістку. І ви це все підтримуєте і думаєте, так і треба його покарати. Ви хочете реально покарати людину званням солдата Збройних сил України в цей час? Серйозно? Це ви так придумали його покарати? А тепер з іншої сторони, ви реально думаєте, що зібравши всіх чмошників, отак по Україні, по всім нічним клубам, зібрати і відправити їх в армію, вона вас стане більш боєздатною? Повірте, любі друзі, злазити зараз з рожевого поні. Немає в армії розподілення, що ці там копають ями, бо вони чмошники, а ці воюють напередку. Тут кому як пощастило, там і себе знаходить. І все. І є дуже висока ймовірність, що вчорашній чмошник буде вже завтра в окопі, і він буде захищати спину вашому родичу, або вам персонально, якщо ви солдат. Оце чмо буде сидіти біля вас з думкою, як би кинути автомат і заховатись, або здатися в полон. Ось як він буде служити. Ось у вас яка буде боєздатна армія. Ви хоч знаєте, як може запороти настрій у взводі 2-3 чмошника. А тепер уявіть, їх буде половина. Що ви собі, бляха, там придумали? А тепер далі. Якщо ви хочете дійсно підняти боєздатність армії, то я вам кажу, виявляється, в Україні багато добровольців. Просто в Україні є трошки неоптимізований процес призову добровольців. Просто одні військкомати легко роблять норму. Вони спокійно закривають норму, бо у них великий перелік добровольців. Вони закривають норму і все. А решта добровольців сидять і маринуються в трусах на кухні, чекаючи призиву. Місяцями. А інші військкомати дуже важко виконують норму. Тому вони беруть добровольців і кого попало збирають там всяких аватарів. А ти потім з цими аватарами як хоч, так і служи. Так от, оптимізуйте процес призову добровольців. Вони є. Є бажаючі, які хочуть захищати і мати почесне звання солдата Збройних сил. Між іншим, я солдат, і нехай мені зараз писати в коментах, чи я сам добіг до військкомата. Так, добіг. Тепер далі. Що стосується розподілення спеціальностей. В армії, виявляється, трошки халатно розподіляє спеціальності, тому що люди дійсно з навиками, зі спеціальностями часто отримують хрен знає які. Наприклад, вчорашніх екскаваторників вони роблять саперами. Саперів там роблять гранатометниками. Гранатометники роблять медики, а медики екскаваторниками. Це також в армії можна оптимізувати. Я розумію, що це важко, що задовго, це займає на 15 хвилин довше, але тим не менше, це можна зробити. Але якщо ви хочете покарати людину за якусь асоціальну поведінку, за порушення законодавства, там норм соціуму, то людину можна відправити просто на громадські роботи. Нехай іди і плети сітки з волонтерами. Все. Але, в принципі, дозвольте всім, хто не бажає, хто боїться служити в армії, дозвольте піти на роботу, працювати, піднімати економіку і сплачувати податки в бюджет, з чого формується бюджет Збройних сил. Або, наприклад, нехай ці люди жертвують свої гроші волонтерам або знайомим солдатам, але дозвольте їм працювати. Ще не одна війна не вигравалась із стоячою поганою економікою. То економіка повинна працювати. Ось так. Але коли ви підтримуєте призов якогось чмошника до лав Збройних сил України, ви повинні розуміти, що тим, що він отримав повістку, це ніхрена не означає. Для вас це якась маленька радість. А для мене це розуміння, що в якогось військома з'являться зайві гроші на кокаїн з шлюхами. Але в армію він не піде. Та він тут і нахрен не треба. Та я, мабуть, все.